збирати, аби красного фраєра мати. У виконанні народного фольклорного колективу «Гутницькі вечірки» будинку культури села Руднікова Гута Свалярського району. Керівник Сергій Лізанець. Як то це дівчата забутливе? Казали, що її тут росу збирати, а їх ще неє, та й неє. Геленько, та добре, що їх неє. Доклі їх неє, до корчів підеме, та там все поцілюємо. Та-на, як є шиково. Я ти очі зав'яжу, а ти кидня найдеш, та не поцілюєш. А кидня не найдеш, та ніч з нічого. Яка скитра, я ж, ти знаєш, що мій серденько барс добре підказує, де тебе глядати. І не треба даже очі зав'язувати. Кручу, верчу, а сама втечу. Тіч, сонечко, тіч, я тя і так найду. Но, цитуєш моє золото. Галько, а тобом що по корчах носить? Гелену нігде з не виділа? Ні, не виділа. То нащо ти Гелену? Ну, тащіться ту хріньом. А я йду Гелену глядати. Йо, Янчу, чекай, чекай. А віна не хочеш? Барс добре віно, мам. Барс добре пахне. Барс добре віно. Йой, Галько, знаєш що? Барс мі до горови вдарило. Та боять. Та й по ногах мі вшалило. Янчу! Янчу! Ну чисте чудо! Де ще дім? Южі дівчат чути йдуть співаючи, а його неє, та й неє. Сталася новина. Щося стало, так ми ще з Янчом любили, а зараз не обходить, за другом го серце водить. То Янча не серце водить, а то-то дуржілля, що мудвала твоя цимборка Галя випити, щоб за ньом начав ходити. А мій зараз що, піти та ще в чурбелю втопити? І не берси таке дурне до голови. А я чи можу, та тим ти поможу. Ось сяд тут. Сяд
біла чи чорна, одна подходна, не годна на хлебі світло світи. Так би не мали, злостили моти, я нічого відповідно злоучили. Воно хвана. Шотку не чи. А зараз, видиш все з любістом, збери нього з росу і протри Янчові тим росом очі. А прикаж му так, спас, охрань очі. А мій вже треба іти геть, бо міщі треба аж 9 трав назбирати. Дякую вам, бабко Веронко. І ой, за таке не дякую. Водичка моя, течів з висоту, поведи мене до ворожкоту. Бабусю мила, розкажи мені, де милий мій є, з кого милує, чи він жде мене. Ага. Гелено, а ти на чин чекаш, же любісток розквітне? Чекам, та не любісток, чекам мілого. Ну, та не знати ти котрого. Янчук, я би знав, що ще творить. То-то година, напоїти тя напоїла, накорміти тя накорміла. Або знай, я тя не забила. Спас, сохнень, хоч. Геленко! Геленко, пробач мі, бом сліпой кол, не знали вже шаткою. Пробач мі, а прийм мене до свого серденька. Янчу, а це що таке? Скрийся мій з очі, накормітись не накормила, напоїтись не напоїла, ти не приворожила, або з того не вийшло, я це не буде ніякого діла. Геленко. А не мали б ти щастя на втемому. Так би за тобу біда йшла, як то двіне. Геленько моя золота. Янчу. Геленько моя золотенька. Янчу. І я зайду, гей, підемо до млина. Позвідами ще млинара, гей, що є за новина. Ща мі отає, гей, підем на веселя. Та шієм ще не оженил, гей, вишня жона біє. Та я возьму свою зайду, гей, та йду до млина. Колечко ще обертає пшеничка, ща меле, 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 фраєрка, ща мі отає, гей. Веселя. Ми хочемо.